Всім добрий день, вітаю вас. І мене звуть Надія Макаренко. Сьогодні продовжуємо наш цикл вебінарів, які присвячені островам Індійського океану і Африки. Сьогодні ми поговоримо про напрям острови Мадагаскар і також зачепимо трохи і поговоримо також про острів Реюньйон, який знаходиться поряд. Тож я включаю свою презентацію і ми починаємо. Трохи про мене. Я директор і засновниця туристичного оператора Travel Designer. Займаюся островами Індійського океану з 2009 року. Я маю досвід проживання на цих островах і, звісно, роботи. І з 2009 року я постійно оновлюю свої знання, відвідую нові напрямки. І вже в 2020 році так сталося, що я заснувала свою власну компанію, яка називається Travel Designer. І наразі ми зосереджені на островах Індійського океану і Африки. Африка складна Африка, тобто не масова Африка, так? Більш такі дизайнерські маршрути, більш далекі напрямки, так? Не стандартні. Якщо перерахувати, які безпосередньо напрямки ми пропонуємо, серед головних, так? Тому що наразі ось це є головні: Маврикі, Сейшели, Мальдіви, Мадагаскар, Реюньйон, а також африканські країни: це Південно-Африканська Республіка, Намібія, Танзанія, Кенія та, безумовно, інші африканські країни. Хочу трохи нагадати вам, чому варто бронювати з Travel Designer. По-перше, ми швидко відповідаємо всі ваші запити, будь-де ви їх надсилаєте, на пошту, телефоном, через месенджери. Ми, принаймні, майже миттєво підтверджуємо отримання запиту і вже починаємо працювати. Звісно, ми є гнучкі і клієнтоорієнтовні. Для нас дуже важливо врахувати всі побажання клієнта і дати відповідний сервіс, відповідні послуги до цього. Вузька спеціалізація. Для мене було принципово, щоб я і ті, хто працює в команді Travel Designer, працювали більш глибоко, радше, ніж широко. Це значить, що для нас важливіше бути більш освіченими, професіональними в кількох напрямках, ніж бути напівпрофесіоналами в великій кількості напрямків, так? За роки співпраці, відвідування виставок, бронювань, у нас створилася така мережа вже якісних постачальників, яким ми довіряємо, які довіряють нам, і які безпосередньо дають той вау-сервіс, заради якого клієнти обирають ці, скажімо, недешеві напрямки, так? Ми працюємо чесно і прозоро. Так, наразі дуже складні часи для сфери туризму, особливо для виїзного туризму, але ми віримо, що війна закінчиться і туристи захочуть подорожувати, відвідувати світ, відпочивати після всіх емоційних навантажень, які є зараз в нашому житті. Звісно, ми працюємо згідно всіх правил і умов, тому будемо раді новим співробітництвам. Якщо у вас є таке бажання, будемо тільки раді. Travel Designer в мережі.
Я намагаюся робити максимум, щоб бренд був відомий в мережі. Для цього ми використовуємо майже всі соцмережі. Ми використовуємо сторінка у нас є в Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютубі у нас є канал. Можливо, зараз цей вебінар ви будете дивитися якраз в Ютуб-каналі, де ми зберігаємо і передні наші вебінари про інші напрямки, готелі, новинки. І, можливо, вам цей контент сподобається і буде корисним. У нас є сайт, ви можете зайти. Ми його поступово оновлюємо наразі, тому будуть більше статей, статті, які присвячені безпосередньо напрямкам. І я думаю, це також буде корисно. Є також у нас телеграм-канал, ви також можете під'єднатися до нього. І безпосередньо почнемо говорити про Мадагаскар. Чому, власне, Мадагаскар? Так, у мене раніше була така серія вебінарів. В 2018 році я зробила прям такий великий цикл із трьох величезних вебінарів, присвячених Мадагаскару. І там контенту більше ніж на 4 години. Ми дуже детально розбирали кожну сторону острова. Він є в мережі, ви зможете його знайти, якщо пошукати, якщо для вас це є прям таким дуже важливим матеріалом. Сьогодні ми поговоримо про два напрямки, тому я постараюся бути в межах нашого часу і максимально таку релевантну інформацію, яка зазвичай ви стикаєтесь під час планування подорожі на Мадагаскар. Тож, чому Мадагаскар? Це дуже важливо розуміти, навіщо нам той чи інший напрямок. Для себе ми виділили кілька таких моментів, заради яких чому варто подорожувати на Мадагаскар. Звісно, це не всі причини, заради яких треба відвідувати Мадагаскар, але деякі такі зовсім цікаві. Наприклад, це унікальна флора і фауна, яку ви не побачите ніде в світі. На світлині ви бачите алею баобабів. Це один із видів баобабів. На Мадагаскарі їх 12, із 12 існуючих в світі видів, на Мадагаскарі росте 8. Так? Тобто більша частина. І близько 80% всієї флори і фауни, вона є унікальна, тому дуже особлива, дуже цінна. Побачите наземні пейзажі, відомі як кам'яний ліс. Трошки далі я покажу, як це виглядає. Вони є сірі і є червоні, і це дуже нетиповий пейзаж, тому я впевнена, він дійсно вражає. Для когось навіть виникають такі асоціації з марсіанським, нереальним якимось позаземним пейзажем. Помилуватися закатом сонця, заходом сонця на знаменитій алеї Баобабів. Трошки далі я покажу, як виглядає захід сонця, але зазвичай ви відвідуєте її не один раз, а ви все одно будете її проїжджати, тому що це дорога далі на ті самі цинги, і ви можете її тоді побачити і світанок тут, і захід сонця. Обидві ці події варті відвідування. Просто по-іншому лягає сонце, по-іншому це все виглядає. Кожна приваблива по-своєму. Зробити фотосесію з лемуром на голові. Є такі заповідники, де ці звірята вони більш знайомі з людиною, тому безсоромно хочуть
познайомитися ближче, і вони дуже люблять фотографуватися разом з гостем, з туристом, тому однозначно це досить класна активність, і навіть попестити цього лемура з його такою дуже м'якою хутром, таким гарним, це досить приємна забава. Відвідати острів піратів. Так, на Мадагаскарі є невеличкі острови, і раніше на них базувалися пірати. Сьогодні я розкажу вам про один з таких островів, головний насамперед, там дещо зберіглось з часів піратів, тому я про це трохи далі розповім. Привезти купу різних цікавих сувенірів. Ось я собі принесла кілька з них. Це, безумовно, дорогоцінне каміння. Це ось ці самі баобаби, які ви можете придбати безпосередньо на алеї баобабів. До речі, зроблені вони, ось ці статуетки баобабів, не з баобабів. Є певні причини, чому так не стається. Ось далі я розповім про це. І безліч сувенірів, які, безумовно, вам захочеться привезти. Не тільки сувенірів для таких як дорогоцінне каміння, але і гастрономічних сувенірів також на Мадагаскарі досить багато. Тож поїхали більше детальніше розбиратися, що ж це за острів. Так, далі рухаємося. Давайте трохи згадаємо з такої базової інформації. Якщо ви бачили мої попередні вебінари, можливо, ви вже знаєте цю інформацію, але я трошки освіжу вам, так? Мадагаскар – це досить великий острів в Індійському океані. Він насамперед дуже великий. Він приблизно займає площадь України і є четвертим в світі за розмірами. Так? Він знаходиться з східного узбережжя Африки, нижче лінії екватора, і поряд знаходяться острови Реюньйон, Маврикій, найближче до нього. Так? Мадагаскар – це один великий острів, але поряд з ним є такі невеличкі маленькі островці, деякі трохи більші, деякі трошки менші, зовсім малесенькі, як на Мальдівах, ось, але вони є частиною цієї країни. Так? Тут проживає досить багато людей, 25 мільйонів. Можливо, не так багато, так, в порівнянні з Україною, де у нас проживає 40 мільйонів, тут 25, приблизно на тих самих територіях. Але, в принципі, це досить такі нормальне співвідношення. Мова тут французька офіційна, також розповсюджена малагазійська, є різні діалекти, тому що на Мадагаскарі є багато різних націй, і вони відрізняються одна від одної. Релігія тут, я б сказала, що половина населення, а то й більша половина, це все ж таки слідує за традиційними віруваннями. Досить велика кількість людей також є римо-католики, тобто католицизм, і є православ'я також, але значно меншій кількості. Гроші – це малагазійські аріарі. У нього досить високий, бачите, вже 4, майже 4,5 тисячі за 1 долар. Тобто, якщо ви обміняєте 200-300 доларів, коли приїздите на острів, то у вас вийде
величезна сума, 10 мільйонів, то ви відразу стаєте мільйонером. Столиця тут Антананаріву. Час відрізняється у нас з київським плюс один взимку, тобто зараз на одну годину там більше. Віза раніше у нас оформлювалась по прильоту і була платною, але зараз після відміни ковідних застережень вони зробили її безкоштовною, але береться 10 євро митний контроль. Ось. Тому ось такі важлива інформація. Щодо того, чим летіти. Летіти на Мадагаскар можна з Європи, в більшості випадків з Франції. Через Францію це Air Madagascar, Air France. Літаки також є сполучення з островами, Сейшелами, Маврикієм, Реюньйоном, Африкою також, безумовно. Тобто це такі головні. І ще з Європи у нас є Італія. Італія також літає, але не в столицю, а на курорт на півночі. Трошечки про погоду. Країна лежить в іншій півкулі, тобто нижче лінії екватора, про що я вже казала. Так, і тут є багато кліматичних зон. Ось вони у вас зображені на цій карті. Тут їх шість. І дійсно погода відрізняється, і клімат трохи відрізняється в залежності від якого регіону ви їдете. Наприклад, тропічне літо – це жаркий період, ось він відбувається вже зараз, коли досить висока волога, дощить, може досить часто дощити, і навпаки, зима більш прохолодна, і температура знижується. Але ось подорожі найліпше робити саме взимку, в тропічну зиму, тобто наше літо. Так? Тобто це там десь з квітня, з травня починаючи, тим паче, що саме там, липень, серпень, вересень – це сезон китів. Якщо ви хочете поєднати ці дві активності, зробити екскурсійний туризм на Мадагаскарі, побачити китів, то краще планувати зиму. І погода тут може бути досить різною. Наприклад, якщо будете на високогір'ї, ось всередині, так, не так, щоб воно і високогір'я, так, тобто там таких гір зелених не буде, це більш таки рівнина, так. І там температура може сягати навіть нуля зранку, в той час, якщо ви будете, наприклад, на західному узбережжі, то там буде досить жарко, там буде плюс 30, ви будете в шортах і вам буде жарко. А на півночі так само ви можете спокійно відпочивати на океані і комфортно відпочивати. Щодо історії національного складу, буквально пару слів. По-перше, щодо історії, люди тут жили вже досить давно, пару тисяч років назад. Ми знаємо, є свідчення, що на цьому острові він вже був заселений, що відрізняє його від інших островів, наприклад, Сейшел, Реюньйона, Маврикія, які були не заселені, так, людьми і заселялись тільки у середні віки. Мадагаскар був заселений. І тут люди, ви бачите, що ось я вам діток посадила тут гарнесеньких, вони, люди відрізняються. Тут великий національний склад, тут близько більше ніж 15 етнічних груп різних, і здебільшого центральні
це там народність Маріна, наприклад, знаходиться, то вони виглядають трохи як азіати, як індонезійці, ось як королеву, яку ви бачите зараз. Люди, які живуть на узбережжі, біля океану, вони мають більше африканські такі черти в обличчях, кучеряве волосся, більш широкі носи, тобто і більш смугляві. Так, тобто тут абсолютний мікс такий досить цікавий, і, наприклад, їх мови можуть дуже відрізнятися, як вони говорять, наприклад, в столиці, де змішані всі весь національний склад, вони знають, коли хтось щось говорить. По тому, як вони говорять, вони відрізняють, ага, ці з заходу, ці зі сходу, ці з півдня. І знають, хто з якої народності, і у них навіть є певні правила спілкування одне з іншим, так? То не завжди є там, дозволяється весілля між різними етнічними групами і таке інше. Щодо інфраструктури, то тут вона. Тут вона досить погана. Мадагаскар довгий певний час був колонією Франції, і за цей час було збудовано і відпрацьовано таку головну інфраструктуру, тобто з'являлися дороги, залізничний транспорт з'явився тоді. Там школи, університет, архітектура певна. Після отримання незалежності країна опинилася в досить такому бідному стані. І це не тому, що вони так, у них природа їх не обогатила чимось, якимись дарами, так? А саме через управління, керівництво країни, влада, яка безумовно щось зловживала тут, ви бачите, які дороги, тобто їх в деяких регіонах взагалі немає, це просто утрамбована дорога. І коли приходить тропічне літо, коли кількість опадів збільшується, тобто є такі зливові дощі, ці дороги розмиває. Інфраструктура тут слабо розвинена, і трохи далі я ще зачеплю тему готелі, які є наразі і що вони пропонують. Але треба зважати, що дороги на Мадагаскарі вкрай погані, їх мало, і здебільшого існує ця проблема. Коли подорожі в тропічне літо стають досить складними для реалізації. Щодо безпеки, то хороша новина, що тут немає ніяких отруйних тварин, небезпечних або щось подібне до Африки, так, де є великі і небезпечні тварини. Тут такого немає. Навіть змії, які є тут, вони не ядовиті. Павуки так само, вони безумовно є, але вони не отруйні. Щодо загалом, треба поважати місцеву культуру, і є деякі моменти, які називаються фаді, тобто заборони. Тобто, наприклад, там не можна показувати пальцем на поховання їх предків, наприклад. Це заборонено, тому певні такі моменти, про них, безумовно, говорить гід. Звичайні безпекові моменти треба зважати, особливо там перебуваючи в центрі, в столиці, так. Ця країна досить бідна, тому треба
це не місце, де вам варто одягати всі свої дорогоцінні речі на себе одночасно і ввечері гуляти вулицею самим, так? Тобто, так, звісно, ні. Хоча, коли ми їдемо за межі міста, то досить нормально, жінка живе собі звичайній хаті, такій із соломи зробленою, посміхається, в неї піврота зубів золотих, і це справжнє золото. Тому тут трохи інше розуміння щодо цінностей, але все ж таки поважайте цю країну, якою вона є, автентичною, так? Щодо кухні, то якщо ми говоримо про традиційну кухню, вона досить звичайна і досить проста. Це зазвичай або каші, або овочі, якийсь такий супчик ріденький з якоюсь травою, зеленню. Ось вона пісна, вона прісна, попри те, що Мадагаскар виробляє величезну кількість спецій, тут росте ваніль і кардамони, гвоздика, і кориця, і перець, все тут росте. Вони це не вживають в своїй кухні. І, звісно, це залишається здебільшого для туристів, так? Для відвідувачів. Натомість ви, як турист, знайдете тут дійсно екологічні продукти, вирощені без будь-яких хімічних домішок. Тут величезна кількість м'яса, так? Тут живуть зебу, це такі корови, так? Зможете скуштувати качатина, курка, риба, морепродукти. Тут виготовляють фуагру, тому що це була французька колонія, і вони навчили. Тут виробляють шоколад, спеції, про які я вже сказала. Є дуже великий вибір фруктів. І цікаво, що тут є і тропічні фрукти, звичні для нас, які як папая, ананас, манго, але і також звичайні такі континентальні, можна так сказати, ягоди і фрукти, тобто яблука тут ростуть і полуниці, навіть в тропічну зиму тут це можна поласувати. Вони виробляють власне пиво, вино, ром. Звісно, якщо ми говоримо про ром, він не такої бездоганної якості, як це може бути на сусідніх островах, як Сейшели, Маврикі, Реюньйон. Але він теж непоганий, хороший, щоб скуштувати. Часто вони роблять такі сам жену варіанти, тому досить цікаві. Ось щодо транспорту, так, я вже попередила вас про те, що тут складні дороги, тому зазвичай переміщення по острову відбувається на джипах 4x4 або на таких досить масивних внедорожниках, які зможуть подолати такі небезпечні маршрути. Звісно, в містах ви можете покататися і на рікшу. І для оптимізації маршруту, оптимізації часу в першу чергу, так, є внутрішні перельоти. Наприклад, якщо вам треба з півночі на південь попасти, вони всі будуть з зупинкою в столиці, але вони є. Їх організовує Мадагаскар. Щодо готелів, то тут є таких три головних типа готелів. Так? Є готелі, які міські готелі, так? Коли ви приїжджаєте в столицю, хочете провести там кілька днів, то вам запропонують від 3 до 5 зірок, 5-зіркових готелів там не так багато, але вони є.
Що і далі, вже за межами міста, ви зможете зустріти лоджії, які розташовані здебільшого біля національних парків, біля якихось природних цікавинок, гір, наприклад, так? І це зазвичай такого бунгального типу розміщення, де в принципі, є все необхідне. Єдине, що тут немає такого електропостачання, як до якого ми звикли. Але електропостачання нас в сезоні 2022 вже не здивуєш. У них теж є складності з електрикою, тому там можуть бути, наприклад, електрика до певної години. Наприклад, вони дуже часто працюють від генераторів, від сонячних батарей. Ось також є пляжні готелі, звісно, і вони теж такого вілли, типу вілл, і такі приватні такі будиночки, так, і рідше це прям такі корпуси з номерами. Ось, і це дійсно досить просторі такі варіанти. Тут ви не знайдете міжнародних мереж, тут є локальні бренди, локальні мережі, наприклад, Констанс є тут на півночі, але тут можна зустріти люксові розміщення. Зазвичай воно знаходиться на пляжі. І вартує дуже великих грошей, але це радше рідкість, їх дуже-дуже мало таких варіантів на Мадагаскарі. І тепер предметно вже поговоримо про кожне узбережжя і вже поговоримо потім про Реюньйон. Почнемо зі столиці. Столиця така досить цікава. Знаходиться вона на таких холмах, чимся так. Київ у нас знаходиться на таких горах, і ось мадагаскарська столиця Антананарів теж знаходиться на холмах. Така забудова щільна тут, цікава побудова будинків, так, навіть за межами міста ви можете зустріти ось цю місцеву архітектуру зі скошеними кришами, двоповерхові будинки з черепичною кришею, що дійсно відрізняє її від забудови, наприклад, там на Маврикі або Реюньйоні. Що ми тут відвідуємо? Безумовно, це Королевський палац. Ось ви бачите його. Він мав пожежу, тому виглядає трохи таким пусткою такою певною. Звісно, я б дуже радила вам відвідати Амбахімангу. Це королівська резиденція. Це перші королі тут мешкали, і мешкали вони досить скромно. Порівнянні з нашими очікуваннями від того, як міг би жити король. І це дуже сакральне місце насамперед на Мадагаскарі. Його дуже-дуже шанують. На Мадагаскарі досі роблять жертвоприношення. Нагадаю, не людські, а з тварин, так? Сліди цих жертвоприношень можна знайти в цьому сакральному місці. Безумовно, можете погуляти по місцевих базарах, вони дуже-дуже автентичні, навіть по вулицях походити. Я б радила це робити частину дня і разом з гідом, який є місцевий, який вас орієнтує, що можна, що не можна, і облегшить вашу навігацію і пізнання самого міста. Далі. Звичай, Мадагаскар, тут таке питання: наскільки їхати на Мадагаскар? Дехто, хто відвідує, наприклад, Сейшели, Маврикій, Реюньйон навіть розглядає, так, бачить
Ага, є Мадагаскар, велика цікава, великий цікавий напрямок. Давайте відвідуємо на день, полетимо. На день не вийти. Тобто мінімум це 2 дні, і все, що ви побачите, це столицю, про яку я тільки що сказала. Там є парк з лемурами неподалік. Тобто, якщо тільки для галочки, то так, на 2 дні є сенс полетіти, просто аби так я був на Мадагаскарі. Але судити по всьому острову, тільки подивившись на столицю, я б не радила, тому що все саме цікаве знаходиться саме за межами столиці насамперед. Справжня автентика і настрої, і відчуття від острова, все це за межами столиці. Ось. І якщо у вас все ж таки невелика кількість ночей, наприклад, це 4 або 5 ночей, то часто ми пропонуємо все ж таки маршрут на схід, на східне узбережжя. Тут я буквально там в кількох словах розповім, так, Андасібе – це одна із таких популярних локацій. Вона знаходить десь 2-3 години на автівці від столиці, і тут знаходяться часні заповідники, наприклад, Вакона, це є часний заповідник. І ось там знаходиться, наприклад, острів з лемурами. Ось ця картинка, де жінка має на голові бамбукового лемура, знято саме там, тому що ось саме там вони дуже люблять стрибати туристам на голову і бути в кадрі, що називається, так? Там можна зустріти і лемурів Макі, це ось ці з полосатими хвостами, так, відомі, і інші, так, тут вам дадуть відповідь, скільки всього лемурів, що таке лемур, що таке сіфака, чим вони відрізняються, так. По дорозі ви відвідаєте ще одне цікаве місце, де можете подивитися на хамелеонів, яких на Мадагаскарі дуже багато різновидів, і це теж є частина унікальної культури. Якщо ви все ж таки не зупинитесь тільки на Андасібе, а поїдете далі, то наступна зупинка це, безумовно, Пальмаріум, заповідник, опять таки ж часний, і це частина шляху у вас буде в каналі Паланг. І це такий канал, рукотворний канал, тобто його вирили люди. Він іде вздовж східного узбережжя Мадагаскару, десь там близько 70 кілометрів, якщо я не помиляюсь. Чому? Тому що на східне узбережжя саме Мадагаскара, воно відкрите, тобто там відкритий риф. І там досить високі хвилі. Вони зробили цей канал для того, щоб тримати таке безпечне транспортне перевезення. Так? Тут ви бачите лодку, на якій їдуть туристи, а також тут возять і такі більш важкі грузи не по штормовому океану, а ось по такій затишній спокійній воді. Наприклад, цей канал веде до Тоа Масіни, це вже безпосередньо такий місто на узбережжі на східному. Ось, і ось там зачаївся такий заповідник Пальмаріум. Чому туди варто їхати? По-перше, в Андасібі ви зможете побачити Індрі-Індрі, це ось цей лемур, який у мене знаходиться справа. З правого боку екрану. Це найбільший лемур.
Він може важити до 25 кілограм, він відомий своїми співами. Якщо ви не чули, як це виглядає, звучить, то, будь ласка, зайдіть на YouTube, ви обов'язково знайдете ці гарні пісні. І в пальмаріум приїжджають ще заради одного лемура. Ось ви бачите його на світлинці зліва. Це нічний лемур. Ось такий страшненький, він виглядає досить таким переляканим створіннячком, але насамперед їх залишилось дуже мало. І це нічний вид лемуру, їх винищували певний час, і тому це дійсно така унікальна можливість побачити їх наживо саме в цьому місці. Острів Святої Марії. Якщо ви будете рухатися далі на схід і приїдете в Туамасіну, наступним вашим кроком, можливо, буде відвідання ось саме цього острова, острова Святої Марії, St. Mary Island. По місцевому він називається трошки по-іншому, а ще він відомий як піратський острів. Він досить великий по території. І тут зберіглося, наприклад, кладовище, піратське кладовище, досить цікаве там поховання там 17-18 століття можна знайти, так? Тут була безпосередня база піратів, так? Острів досить великий, тут знаходяться кілька курортів для відпочинку на узбережжі. Ви бачите, тут прекрасні пляжі, але вони такі трохи дикі, тобто тут їх не завжди там вичищають 10 разів на день. Звісно, вони прибирають біля готелів. І тут є маленькі острови, де є теж такі маленькі лоджії, там буквально на 5-10 номерів. Це дуже такі віддалені місцевості для дійсно такого усамітненого відпочинку, тобто це не місце для якихось активностей, анімацій, щось такого. Це дійсно ось таке єднання з природою дуже сильне. І, звісно, якщо ви приїдете в це місце в липні, серпні, вересні, то ви зможете також відвідати споглядання китів, які приходять в цей час для того, щоб народити малечу, і час для того, щоб її трошечки підростити. Цей період, це період тропічної зими, коли трошечки прохолодно, але саме така погода підходить для китів, тому що вони більшу частину року вони живуть в холодній воді, так, пропливають з Антарктики. І насамперед це місце також, де вони харчуються, тому що кити харчуються лише 3 місяці на рік. Ось саме коли приходять ось в тропічну зиму саме сюди. В інші 3 місяці вони сюди пливуть. Інші 3 місяці вони звідсіля випливають, і ще 3 місяці вони проводять в Антарктиді. Ось такий у них маршрут щороку. Тобто дуже раджу це місце, досить цікаве, автентичне. Є такі маленькі локальні місця, які теж варто відвідати. На заході відома алея Баобабів. Дуже багато хто приїжджає ось так на 1-2 дня, каже: я хочу алею Баобабів, але все не так просто. Щоб приїхати на алею Баобабів, у вас є 2 шляхи. Або ви перелітаєте з столиці в Морондаву і звідти дивитесь, але ця вся процедура може зайняти у вас 1 день, тому що там літаки літають за певним розкладом, і треба підлаштуватися під цей розклад, так? Тобто ви не зможете так, щоб зранку прилетіти, щось там подивитися, а вечором полетіти назад. Ні. Тобто вам треба буде все одно ночувати, 1 день ви витрачаєте, щоб прилетіти.
Один день вам все ж таки потрібен, щоб її побачити зранку з вечора, і один день ще летіти, тобто вже 3 дні. Так, це мінімум. Можливо, ви захочете побачити що ще на заході, а я вам раджу все ж таки подивитися трошки більше. Якщо їхати сюди автівкою, то це прям дорога в близько 10-12 годин в автівки. Теж такий досить непростий шлях. Що ви побачите? Але у Баобабі ви побачите і на світанку, і на заході сонця. Ось так вона може виглядати на світанку, як ви бачите, трохи в тумані, поки не вийде сонце. Там, якщо в тропічну зиму ви дивитесь, так, то там можуть бути тумани. І заходи сонця зазвичай дуже красиві, але досить популярна активність, тому будьте готові, що там збереться купка і інших туристів, особливо якщо це буде такий сезон на Мадагаскарі, тобто тропічна зима, і можна збиратися багацько людей. Багацько це не тисячі, але до сотні може назбиратися. Якщо поїдете трохи далі, зможете побачити ліс Керінді. Він досить цікавий. Він такий засушливий ліс, тобто це не тропічний такий вологий ліс, який ви побачите на сході, тобто такий там, де багато зелені. Це такий сухенький ліс, але кожен регіон він трошки відрізняється, і це впливає на те, які лемури тут живуть. Тобто ось тут живуть ось ці білохвості лемури і ось такі мишасті маленькі, бачите? Це не мишастий, мишастий живе на сході, він нічний, а це днівний і він такий малесенький теж. Тут можна зустріти фосу, така по типу кішка-лисиця, вона хижак і вона може їсти лемурів. Тому теж треба бути з нею обережною. Вона зазвичай нічна, але зараз можна зустріти також її і не сплячу, і протягом дня, що дивно. Далі на заході ви також побачите цингів. Я вже згадувала про них. Це унікальні вапнякові пласти, які з часом не сотнею, а з тисячами років видувалися вітрами, вимивалися дощами і утворили такий чудернацький пейзаж. І на цингах ви збираєтесь на гору, тобто ви починаєте таку подорож там з звичайної прогулянки в лісі, потім збираєте потрошку, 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 йдете і в певний момент ви виходите на оглядову площадку і дивитесь на 360 градусів, поряд з вами буде ось ця картина цингів. І це досить вражаюче. Для цього потрібна певна фізична форма, тобто якщо у вас вертіго, це не бажано, тому що там дуже багато сонця і на верхівках може бути досить жарко. Також не радять людям з надлишковою вагою туди ходити, людям, які бояться висоти, так, тобто є певні обмеження. В принципі, це посильний такий маршрут, тобто там є місця, де трошечки вузько, треба там пролізти, полізти. Вам дають мотузку страховочну мотузку, тобто в певних місцях треба бути вкрай обережними, але це посильно, так, для такої середньої фізичної підготовки. А тепер ми перемістимось трошечки на північ, і тут теж є цинги. Їх відкрили відносно не так недавно, то відкрили, і вони абсолютно рожеві, ви бачите, такі. І це такий трохи марсіанський пейзаж, тобто, якщо зробити тут фотосесію, можна сказати, що ви були в відпустці не на Мадагаскарі, а безпосередньо на Марсі.
Вони знаходяться на півночі. Є тільки одне лише таке місце, де їх знайшли, але, можливо, в майбутньому будуть іще місця, де їх знайдуть також. Тут цікавий Amber Mountain Park. Парк Амбер, я так позначила тут. Це теж такі ліси. Чим тут унікальний ліс? По-перше, ось бачите, баобаби. Тут різні ліани, різні орхідеї є. А також тут знаходиться, живе ось найменший в світі хамелеон. Ви бачите, наскільки він маленький, тобто може бути як нігтик у людини, так? Такий малесенький-малесенький. І взагалі на Мадагаскарі краще придивлятися до таких малесеньких дрібничок, тому що там часто хамелеони мімікрують під якийсь листочок. Або там якась рослинка, яка мух ловить, ну, тобто, або якісь там квіти особливі. Тобто, треба постійно дивитися, розглядати, тобто не ходити дивитися просто в небо, а ось дивитися на природу. Вона дуже цікава. І, звісно, тут знаходиться такий курорт, який називається Нозі Пей. Це острів. І це острів, і поряд ним знаходяться ще менші острівці. На самому Нозі-Бей можна прилетіти зі столиці. Також до ковіда з Італії сюди літали чартерні рейси, прямі для італійців на відпочинок для курорту. Тут знаходяться кілька готелів, курортні готелі, тобто вони знаходяться безпосередньо на пляжі. Часто вони пропонують харчування все включно, тобто така ось. І тут вже є певна анімація, тобто він такий більш трохи розкручений, але взагалі все, що є на Мадагаскарі, мені ще складно сказати, що це щось розкручене, так? Тому що кількість туристів на Мадагаскар все ще залишається досить малою. І тут також можна побачити китовуху, тому що це вже ближче до екватора. Тут, в принципі, можна розглядати саме цю локацію як круглорічну напрямок, так? І тепер ми трошечки повернемось в центр острова і спустимося вниз на південь. Тут теж є певний маршрут, він називається South Tour, да, такий північний тур. І він зачіпає Анцірабе, це місто. Шляхом до цього міста ви побачите такі ось річки, часто будуть рисові пейзажі, поля з рисом, тому що тут вирощують рис, він дуже, дуже якісний, дуже гарний і екологічний. Так, і тут знаходиться озеро Тритріва, тут така гарна світлина, я знайшла. Це озеро також сакральне, про нього є легенда про місцевих малагазійських Ромео Джульєту, у яких не склалося кохання, і вони втопилися в цьому острові, в цьому озері. Взагалі, це озеро. Кажуть, що немає дна, і кажуть, що тут не мешкають ні якісь такі великі риби. Поряд є ще одне озеро, яке вони балансують. Тобто, якщо там збільшилась кількість води, і пропорційно в цьому збільшують, тобто вони суміжні такі. І саме ось в цьому регіоні дуже багато ось. Дорогоцінного каміння, тобто тут можна придбати всякий яшму і розовий кварц,
і лабрадоріт, і багато-багато там різних видів, дуже привабливі ціни. Тобто такі ціни ви точно не купите це в Україні. І там дуже багато місцевих роблять там якісь амулетки, якісь каміничку просто продають так, так? Це теж можна купити. Все. І далі ми рухаємося. Тут така прям мережа ланцюг з невеличких міст, Амбалао, де знаходяться багато ремісницьких центрів. Ремісництво тут є різне, і це і вишивка, це і спеціальні такі на такому папері, які вони виготовляють. Тож і сало, дорога до більш саванного типу пейзажів. Ви бачите, як виглядає сало. Це такі величезні брили, це певна гористість або такого скального типу і пласкі пейзажі. Тобто чимось нагадує Африку, але досить цікаво. І, звісно, всі ці ремесла, про які я зазначила раніше. І наостанок ми нижче рухаємось на південь і доїжджаємо до ще одного курорту, який називається Тулеар. Тулеар – це місце, де ви можете відпочити на пляжі. І це такий досить розвинений курорт, тут живуть іноземці. Звісно, він не настільки розвинений, як, наприклад, північ. Але все ж таки тут є декілька досить хороших готелів, в яких можна якісно відпочити. І говорячи про Тулеар, хочеться згадати про цього милого песика, який вид яких називається Котон де Туле, да, бавовнятко з Тулеару. І це саме той песик, який кажуть, що він родом саме з Мадагаскару. Ось таке гарне бавовнятко у нас сьогодні засвітилося також на нашому вебінарі. А ось ця рибина, яку я зображую на картинці, на нашій презентації, я хочу розказати вам історію, що Мадагаскар – це така незвідана ще територія і можуть відкриватися багато цікавих моментів. Була така риба, про яку знали вчені, і вона називалась Латимерія. І вона існувала ще там за часів динозаврів. Вчені мали її образ, як вона виглядала, тобто мали її намальовані. І тут, всередині ХХ століття, під час чи то плавання, чи якихось досліджень, випливає вам ця риба, тобто абсолютно доісторична істота, яку вважали вже померлою тисячі років назад. Вона собі плаває в водах Мадагаскару і не сном, ні духом собі не думала, що її вже записали в доісторичні. Ось така історія. До речі, саме ця риба є в символі Комор. Так? Це теж острови, які знаходяться північніше Мадагаскар. Ми про Комори не розповідали ще, можливо, в майбутньому колись також поділимося цією цікавою інформацією з вами про цей напрямок. Ну, ось зараз ми переходимо до напрямку, який називається Реюньйон, це острів. І давайте ще раз почнемо, поговоримо, чому варто приїхати на Реюньйон тепер. По-перше, це батьківщина ванілі, так? Ту ванілі, яку кожна господиня має на своїй кухні і з задоволенням кидає всі смачні смаколики, коли чаклує на кухні. Саме вона прийшла родом до нас саме з Реюньйона.
Зробити горний трекінг в цирках, цирки, трохи далі я вам покажу, як вони виглядають. Це фантастичні гори, дуже великі, величезні і несамовито красиві. Подивитися на китів. Про китів ми вже згадували на Мадагаскарі, вони також приходять до Реюньйону. Це теж є одна з фішок, чому варто тут їх теж побачити. Зробити фотосесію з лунним пейзажем. На Мадагаскарі ми відвідували марсіанський пейзаж, так, з червоними цингами, а ось тут є лунний пейзаж, ви будете не менш здивовані. Відвідати один з найактивніших вулканів світу. Так, такий є, і його абсолютно реально можна побачити. Більш того, туристи бажають приїжджати саме в період, коли цей вулкан активний. Політати на вертольоті над мальовничими краєвидами світу. І дійсно ці краєвиди просто несамовито гарні. Трошечки в світлинах я постараюся вам передати всю цю красу, але, звісно, на власні очі ви будете ще більш вражені. Трошечки інформації. По-перше, Реюньйон – це заморська територія Франції. Тобто більшість островів, які зараз є в Індійському океані, вони отримали свою незалежність, але не Реюньйон. Реюньйон залишається все ж таки в підпорядкуванні, ну, можна так сказати, колонією Франції, так? То він є заморською територією. Знаходиться він в Індійському океані між Мадагаскаром та Маврикієм. Населення тут до 1 мільйону, мова, звісно, французька, але місцеве населення говорить на креольській мові або діалекті, тому що не всі ще визнають як окрему мову самостійну. І вона є також розповсюдженою на інших островах Індійського океану, зокрема це Маврикій і Сейшели. Але є певні відмінності у всіх трьох носіїв креольської культури. Саме в вимові вони це відчувають. Релігія тут здебільшого римо-католики, але ще є багато і хінду, і мусульмани, і навіть китайці тут також є. Ну, це вже більше про склад, ніж про релігію. Щодо грошей, то тут в євро. Столиця Сен-Дені, але ж ми розуміємо, що столиця – це Париж, так? Час з Києвом відрізняється, взимку це 2 години, а влітку це 1 година. І тут наразі, якщо ще кілька років назад у нас там треба було заморочитися з візою, робити її для заморських територій, то віднедавна віза на Реюньйон вже не потрібна для українців. І це дійсно спрощує перебування на цьому острові, тому що він дуже цікавий, дуже красивий, варто його відвідати, але є певні нюанси, чому він не такий розкручений, так? Трошки далі про це будемо також говорити. Що стосується сезонів, то як і інші острови Індійського океану, які лежать на іншій півкулі, тут зима та літо протилежні українським, і тут треба ще зважати на гори. Гори тут дуже високі, близько 2000 метрів над рівнем моря, тому навіть якщо це тропічне літо, в горах все ж таки, особливо зранку або ввечері, може бути досить прохолодно. Тому тут треба брати і теплі речі, і такі більш легкі, якщо ви їдете влітку, тропічне літо мається на увазі, або якщо це зима, то взагалі треба брати теплі речі. Чим летіти? Ну, по-перше, з Європи це Франція, так? Ми летимо з Парижу, і якийсь ще є
з півдня Франції ще є рейс також. Це основні такі перельоти. Також можна з Африки прилетіти або ж з островів поряд, так, з Маврикія, Мадагаскара, Сейшел можна також прилетіти на Реюньйон, так. Ну, звісно, не цим літачком, це такий вже більше екскурсійний для просто як екскурсія, так, політати. Чим харчуємось, так, що їмо? Звісно, тут є дуже багато елементів саме французької культури, тобто млинці якісь, креп, так, як вони називаються, улюблені багети, культура вина. Тут вирощують вино в одному із цирків, цирк Сілаос. І також тут, звісно, є ось ця креольська кухня, так, коли поєднується мікс спецій та трав, це безумовно карі, різні карі з рибою, з морепродуктами, з курицею, з м'ясом. І роблять очевичний суп, і рис це така буденна справа, так? Тобто рис тут є щодня. Ось. Що ми бачимо, що ми відвідуємо, приїжджаючи на острів Реюньйон? Це, безумовно, гори. Гори тут дуже красиві, фантастичні. І що ви можете робити? Ви можете піти в трекінг, так? Ви можете зробити каякінг, тобто сплави по гірським річкам. Це можна просто оглядати на екскурсіях і з певними зупинками, з панорамними оглядами тих чи інших локацій, водоспадів. Це дуже-дуже красиво. І ви бачите, що це просто якийсь райський пейзаж, так? Пьон де ла Форнез – це вулкан. І він діючий, він живий, він діючий. І це значить, що досить часто це може бути 2-3-4 рази на рік. Він починає активізуватися. Місцеві до цього звикли. Поряд з вулканом немає населених пунктів, тобто він собі там поплюхав магмою і заспокоюється. Але кожного разу після цього острів стає на кілька сантиметрів трошечки більшим. Тобто він збільшується за рахунок цього активного вулкану. Звісно, коли вулкан є активним, кількість туристів збільшується. Всім цікаво побачити, тому що він активно і постійно викидує магму, то це не такі небезпечні, так, викиди магми, тому є екскурсія, навіть коли на вертольоті облітають, коли він саме викидує цю магму, так? Звісно, можна подивитися на все це дійство із більш безпечної відстані, і я б радила за такий варіант, якщо ви дійсно хочете ось саме в цей момент. Але тут треба швидко вирішувати. Тобто ми не знаємо заздалегідь, коли це може відбутися, але коли це відбувається, це треба відразу їхати, відразу летіти, і це може там бути на кілька днів. Сілаос – ще один горний масив. Сілаос, насамперед, це цирк. Це такий по окружності. Ось зараз я підніму себе, і ви зможете побачити, так, що ось він такий окружність гір. І ось, наприклад, Сілаос є всередині ось такий ще містечко, так. Чим цікаво, що є такі досить-досить віддалені населені пункти, які повністю
лежать посеред гор і прилетіти навіть доставити туди певну продукцію, харчову продукцію, це тільки вертольотами. Тобто там немає навіть доріг, як ви можете туди доїхати, так? Ось такі складні логістичні завдання стоять перед реюніонцями. І, звісно, на Реюніон приїжджають, щоб зайнятися водними процедурами, поплавати, і снорклінг, дайвінг, і, звісно, кити. Як я зазначала вже, кити – це є певна сезонність, це липень, серпень, вересень. Зазвичай ось ці 3 місяці, коли є високий шанс побачити кита. Це горбаті кити. Іноді можна побачити і інші види, але це вже рідкість. Зазвичай ось заради цих горбатих китів можна побачити. Звісно, можна побачити і дельфінів, але все ж таки Реюніон залишається не дуже пляжним. Чому? Тому що зазвичай острови в Індійському океані вони оточені рифом, і риф захищає від хижаків. Але в випадку з Реюніоном, то тут є ось ця рифова лінія, вона досить часто переривається і є досить багато відкритих участки, що робить його відкритим до хижаків, безпосередньо до акул. Ви бачите, ось я поставила тут картинку, де є таке попередження на пляжі, що треба бути обережним, тому що тут можуть з'являтися акули. І насамперед хочу застерегти, що випадки були. На жаль, були. Тому, звісно, підсумовуючи все це, чи варто їхати на Реюньйон, на мою думку, так, 100% так. Ради чого поїхати? Це кити, це цирки, так? Це ось ця креольська культура, це Пітон де ла Форнес. Скільки провести часу на Реюньйоні, це вже залежить від вашого бажання, тому що ми пам'ятаємо, що це французька територія, і тут все в євро, тобто ціни значно вищі будуть на проживання, на екскурсії. Тут буде все в певні рази більше, ніж, скажімо, на Маврикії або на Мадагаскарі, тобто це треба зважати. І зазвичай Реюніон рідко розглядають безпосередньо як окремий напрямок, його радше дивляться як комбінацію з чимось, або Мадагаскар Реюніон, або Сейшели Реюніон, або Маврикі Реюньйон, так? Маврикі Реюньйон дуже близько знаходяться один від одного. Там всього чистого льоту, мабуть, хвилин 15 він займе. Ось тому треба комбінувати, і якщо говорити по кількості днів, то це від 2-4 ночі, це таки буде оптимальний маршрут, так, щоб ви змогли ось за 4 ночі побачити і пару цирків, принаймні два, да, ось Цилао і Салезі, щоб ви змогли побачити Пітон де ла Форнес, тому що це теж одноденна екскурсія, і побути на пляжі, навіть якщо ви там подивитесь на дельфінчиків чи на китів, чи просто побути на пляжі з коктейлем, це теж вітається. Чому б ні, так? Тому ось 4 дні вони можуть бути такими. Звісно, можна розтягти,
перебування можна скоротити, це вже за бажанням, це вже підлаштовується під ваші пропозиції, побажання і очікування, так? Ось, тож сьогодні ми говорили з вами про два напрямки. Ми говорили і про Мадагаскар, і про Реюньйон. Це два окремі напрямки, які можна розглядати як у зв'язці, тобто в комбінації, або можна дивитися абсолютно окремо, і кожне з них досить цікаве. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, ви бачите електронну пошту, телефон, за яким ви можете зв'язатися з нами, якщо вам потрібна допомога з організацією ваших турів. Також закликаю вас долучатися до наших соціальних мереж. Тут ви бачите QR-коди, піднесіть телефони, ви зможете, вас переправлять ці коди на телеграм-канал, на інстаграм-сторінку або ж на наш YouTube-канал, ви зможете знайти за цим іменем. Там вже є багато матеріалу і не тільки про Мадагаскар, а і про Маврикі, Сейшели, інші напрямки, африканські країни. Тому я вас закликаю залишатися на зв'язку. Будемо раді, якщо ми зможемо вам бути корисними, допомагати вам організовувати вашу мандрівку, або будемо раді новим співробітництвам з туристичними агентствами. До нових зустрічей і на зв'язку.